От я надіюся, що дальша книжка Кралицького, я вже там сформую дальші, як би сказати, твори Анатолія Кралицького будуть в основі тої книжки, і там вже буде великий фалат тих публікацій, то публікації віденського періоду творчості Анатолія Кралицького. Бо він пробував себе, дома не міг себе пробувати, бо дома не було ані одної журнала, ані одної газети. А так вийшло, що Відень дозволив слав'янам мати общі видання. На одному боці Відньові легше було фінансувати те, що буде видаватися у Відньові, чим десь, приміром, то ті гроші давати до якогось Ужгорода, чи може їх там розкрадуть гроші, це не розкрадуть. На другому боці це була хитра уловка австрійської власті, бо то ті редактори, що були близько в Відньові, їх можна було контролювати. А то значить, що фактично такий редактор, а ми знаємо, що всі редактори наших слав'янських видань у Відньові досить часто доставали преміальні від австрійського двора, їх награждали медалями, а кожна така медайла, вона давала перспективу, будучність, матеріальний став добрий. І ясно, що такі редактори, котрі були контрольовані у Відню, і тим віденською, і поліцією, і міністерствами, деякими другими, такі редактори собі не дозволяли деяких радикальних творів, публікацій. Вони собі старалися давати такі матеріали, котрі бися вписували в контекст от того слав'янського возродження. От. І у Кралицького теж є много публікацій, котрі він розмістив у Відньові. Але так вийшло, що їх ми не маємо на Подкарпаттю. От я тепер останнє, що я роблю, я піднімаю віденські слав'янофільські або слав'янські видання, в котрих є твори Кралицького, які будуть частю дальшої книжки. Тільки на слав'янській мові? Чи там будуть і німецькі, чи, наприклад, угорські переклади? Ні. Іде за кириличні газети. Кириличні газети. Да. Приміром, газета «Страхопут». От виходила така «Страхопут». Так вона була перенесена до Львова. І послідні видання вже на початку ХХ століття «Страхопуда» виходили. Але починався «Страхопут» у Відньові. В якийсь момент Кралицький пише, що вже у віденські газети наші вже нема що читати, там уже все водален. Це в вашій книзі прочитаємо. Він каже, що от уже тепер, каже, да? Я не буду знати, який рік, але він так оцінив, що були до того часу це і такі. Пане Валерій, от технічна сторона, це торкаєтесь і ви, наші вчені, і професор Магучі, але, наприклад, то, що мене інтересувало, я вас вже роками теж так до того добратися не можу, і не спеціаліст я в тому, що, наприклад, рукописи Кралицького, да? І як їх переформатували на русский язик у Москві, як у Львові, як у Петербурзі, як у нас, да? А як у Вені. Кожен собі робив з нього інший язик, і потім довести, а що ж писав цей самий? Крім того, те, що ви підкреслювали, що Кралицький старався сам, наприклад, писати, більш так, бо знав, куди посилає. Ну, це все головне. Да, але ще інше, що ми, наприклад, маємо, і ви тепер опублікували цей, прямо оригінал рукопису, що ми маємо все ж таки, як пише він і що він, да? І як потім з тим поступають в інших місцях. І ми маємо перші видання, 90-ті роки, там десь щось це зустрічало, обично було просто перепечатка чи з Львовського, чи з Московської газети. А як тепер бачимо, оказується, вони там взяли в реченні одне слово, не лишили, містами поміняли, якийсь свій символізм вклали і віддали, що нібито це понятно. Кралицький, а ми читаємо рукопис, а він про інше говорив у тому реченні, він інше віддавав тут у нас. І крім того, що треба знати, що це значить в нашому язичі. Знати, наприклад, як подеколи людина, котра подумала це речення по-мадярськи, як воно на слав'янський перекладе. І то ще чекає своїх дослідників, і це в будущому буде. Але це ще один пласт Кралицького і, наприклад, тої бесіди, мови, як би ми називали язичі, просто мені
чуть-чуть не нравить, без нього не обійтися, але воно завжди негативне таке має. Да? Це ваша, знаєте, як кажуть, коли скажуть язичі, скажуть, це ваша тодішня несостоятельність. Завжди це вкладають в це. А для нас, наприклад, в якийсь момент, якщо це є та мова, котра літературна, котрий народ зумів в ті часи, в то десятиліття тільки так себе виражати, ми не можемо собі не дозволити, що це є наша форма несостоятельності виражатися в язичі. Серби собі видумали, що треба 3 стандарти язика, то значить високий стиль, нижній стиль і середній стиль. А росіяни до Пушкіна, у них теж були теорія Ломоносова про 3 стилі, то значить має бути такий язик, такий язик і такий язик. І ви правильно тут говорите, знаєте, тот самий Кралицький, інтелектуал, він міг написати статтю в мадярському язику. Ясне діло, що його мадярський язик слабенький, бо слав'янин вивчив мадярський язик. Хоч деякий час він жив у Маріаполчі, так, і то було чисто мадярське таке оточення, то він там освоїв ази мадярської бесіди, а ще до того він учився в мадярській епоху, де не можна було не знати мадярський язик, де учився мадярський язик. Ужгород або Унгвар, як тоді був, можна було сказати, що був мадярський варош, бо в ті часи, приміром, русини, які жили в Ужгороді, вони були, як говорити за число русинів в Ужгороді, то було лише третє місто. На першому місці були мадяри, на другому жидівська громада і на третьому русини. Чому в той самий момент, то відступлення так, але чому в той самий момент, 860 рік, у Пряшеві 75% німці? Ужгород був інший від Пряшева? Ясне діло. Пряшів не був ані словацький, ані русинський. Тобто там були даже інституції, мадярський не був даже. а не мадярський не був. Німецький. А Ужгород був мадярського, жидівського, і лише на третя громада, яка там була, причому, що інтересно, що якщо ми попозираємо ті самі, наприклад, жидівська громада, кілька людей себе ідентифікували іудеями, і кілька чоловік ходило до церкви, не до церкви, до жидівської синагоги, то вийде, що люди, які себе ідентифікували мадярами, ходили до синагоги. То значить, що ці люди вже асимілувалися поступно у світському життю, вони себе вже ідентифікували мадярами, то значить число мадярів весь час росло. І ясне діло, Кралицький в тій атмосфері мусив знати мадярський язик. Але важливо, Кралицький мусив знати і російський язик, бо маса літератури, яку вони читали, була російська. Але на це ще треба накласти ще одну річ. Кирило Сабов в 1865 році в Ужгороді видав граматику руського язика, котра регламентувала, як треба писати. Це була і граматика російського язика, але вона мала свою специфіку. Не можна було, наприклад, сказати, що я буду читати книгу. Так? По-російськи треба було казати, я буду читати книгу. А тоді можна було то речення читати вже двояко. Я буду читати книгу, я буду читати книгу. Єдно, що не можна було сказати по-народному русинськи, але був якийсь місний варіант російського язика.